Довгоочікуваний капітальний ремонт дороги державного значення Н-09 Мукачево-Рогатин іде повним ходом. Нагадаємо, роботи підрядна фірма розпочала ще на початку літа. За цей час вдалося покрити асфальтним покриттям десятки кілометрів дороги. Водії не натішаться новому асфальтному покриттю, навіть готові стояти у довжелезних заторах. Ми дуже раді, що ремонтують, але проїжджають тут як туди, так звідти по два рази. Дуже треба інколи довго чекати. Радість є, що дорога робиться, все добре. А от пан Василь з Перечинщини їздить тут не часто. Стояти на пекучому сонці йому не подобається, але оптимізму чоловік не втрачає. Шість дитина мала в машині сидить і чекає на жарі такої. Із села Освіта я маршрутки на смерні по Україну їх завезли. Прочекавши хвилин 10, колона рушає. Та, як виявилося, ненадовго, адже за 300 метрів знову зупинка і вже надовше. Наразі в черзі доводиться стояти і по півгодини. Це зв'язано з тим, що багато мостів розкрили, і там односторонній рух. Ми не можемо по 500 метрів перекривати, бо якщо ми пустимо колону, вона заблокує взагалі проїзд, не буде як розминутися їм. Приходиться перекривати там, де є вільні ділянки дороги, щоб вони могли роз'їжджатися. І пропускаємо чим більше машин, тому що якщо по 3 машини чи по 5 пускати, то збирається ще більше. Виходить, що мінімум півгодини, 20 хвилин. Як розповідає регулювальник Володимир, потік машин не залежить від часу доби, автівок багато постійно. Єдине, що може врятувати водіїв від заторів – це поїздка рано вранці до 8 години або в кінці робочого дня після 22. Трафік дуже великий, хотілося б, щоб більше смуг було, звісно, на Закарпатті складно з інфраструктурою. Дуже, я так розумію. Тому не знаю, як швидше це зробити, як це приходиться вже добувати. Як мости закриють, я думаю, швидше буде регулюватися все. Фірмі підрядника розповідають, що дорогу роблять якісно, дають гарантію на неї 10-15 років. Дорогу, в принципі, ми будуємо нову, хоча капітальний ремонт, але дорога була вуща спочатку, ми досипаємо узбіччя, копаємо там, де є великі просадки, і робимо рексацію. Це тобі ж 22 сантиметри суміш з цементом. І виходить бетон, в кінцевому. Бетонуємо і ложимо два шари асфальту. Це мілкозернистий і щема. Наразі ремонтують дорогу на декількох ділянках траси, та найдовша черга машин збирається в селі Лалово. За попередніми оцінками підрядника, будівництво дороги триватиме ще місяць-півтора.